«Ціна миру» – наш телемарафон. Ми будемо його вести і сьогодні, і завтра, очікуючи результати, які можуть прийти до нас із Нормандії. Так, нагадуємо, що вже тисячі людей додзвонилися до нас в студію з своїми відчуттями, інформацією, думками. Чи домовиться президент Зеленський про мир на умовах України? 23% тих, хто до нас додзвонився, вважають, що так, 77% – ні. Виглядає така собі діаметрально протилежна соціологія щодо результатів, скажімо так, виборів півроку тому назад. Ну, а тим часом в нашій студії в новій моїй гості Юрій Сиротюк, голова фракції «Свобода» в Київській міській раді, депутат попередніх скликань і директор аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Доброго вечора. Доброго вечора, Тарас. Микола Волочкович, народний депутат з «Європейської солідарності». Ми вже з вами говорили сьогодні з Майдану, ви нарешті в нас. Доброго вечора. Доброго вечора вам. А хочу розпочати зараз про те, що окрім попереджувальних акцій, які пройшли по всіх містах України про червоні лінії, частина акції, зокрема рух опору капітуляції, перемістилась на вулицю Банкової. Там ми вже розібрали, відбулися дуже дивні події. Один із співкоординаторів руху опору капітуляції, Іван Кішка, зокрема, нашому каналу розповів. Ближче до вечора почалися ці проблеми, коли поліція діалогу не знала, що відбувається, коли Національна поліція говорила, що ну там ми тут якби не маємо до того відношення, а Національна гвардія розбирала сцену і виносила сцену. От. А в цей же час я був особисто присутній, коли мені представник Національної поліції сказав: «А звідки ви приїхали? Зі Львова чи з Тернополя? То їдьте во Львов і ставте там свої палатки, і поробія заберіть із собою». Тобто це був ну, реальний треш, це повернення в 2013 рік, коли мені, не знаю, за те, що ми, може, українською мовою ми говоримо, але я вже жив 9 років в Києві, я сам приїхав із Сум, і мені говорять, що виїжджаю в свій Львов, то це просто треш. Так що, друзі, прошу підтягнутися, хто може зараз до Печерського відділу, всіх інших закликаю приходити на Банкову, до Офісу Президента України і... Це треба зупиняти. Ми не можемо повернутися в ті часи, коли біркутня ламала наших друзів, ламала наші речі і не дозволяла мирний протест. Приєднуйтесь, друзі. Знаємо, що Михайло Басараб сказав, що діалог з керівництвом МВС відбулося, що це ніби якось залагодили речі. Зараз ми більше дізнаємося. На зв'язку з нашою студією депутат попереднього скликання Сергій Висоцький. Пане Сергію, як зараз ситуація на Банковій? Як відбувається узгоджена, анонсована акція «Нічна варта»? Доброго вечора, студія, доброго вечора, колеги, шановні телеглядачі. Ну, власне кажучи, трохи стало зрозумілішим за останню годину, що відбулося. Зразу скажу, що сцену пропустили, туди під'їхало керівництво МВС. Координатори акції вступили з ними в діалог. Вони сприйняли аргументи про те, що нелогічно обмежувати мирний протест і допускати оце повторення 13-го року. Я думаю, що тут треба сказати, що вони повели себе досить розумно. Але наскільки мені відомо, тут відбулася така історія, про яку навіть деякі очільники МВС могли не знати, тому що координує заходи безпеки в урядовому кварталі і тут під Банковою управління державної охорони. І за моїми даними, просто голова адміністрації президента Андрій Богдан дав вказівку ОДО зачистити Банкову. ОДО дало вказівку Нацгвардії і фактично тільки втручання вже керівництва МВС, якийсь діалог, який відбувся зараз з Міжнацгвардією, МВС та протестуючими, дозволив уникнути великої провокації, насилля, дестабілізації, яка невигідна перш за все Україні. Навіщо там голова адміністрації міг це, за моїми даними, вимагати, я не знаю, але ми бачимо, що влада, в принципі, поводиться досить нахабно останні півроку, і їх так, деяких від влади людей, я думаю, просто кортить на показати, і показати і Путіну, перш за все, що тут ми такі пацани, які тримаємо удар, які можемо всіх поставити на місце. Ми бачимо, що наш
президент грає амплуа такого до Лукашенка, який все розрулює, де наказує якимось розбійникам вийти, якимось зайти, когось там саджає по телевізору, по телебаченню, говорить там, що за якихось людей він дасть подарунок, якщо їх затримують. Ну, тобто, це, в принципі, вкладається в логіку дій Зеленського та його оточення. Ну, наразі ці провокації припинені, сцена зараз монтується, але, на жаль, за того, що затримався монтаж сцени, зараз працює тільки маленький звук, маленька колонка, людей багато, я думаю, десь тут 3-4 тисячі людей вже є, може і до 5, ну і людям просто не чутно. Щодо планів, які є в учасників акції, ну, це варто на Банковій, і люди, звичайно, хочуть дочекатися результатів нормандського саміту і бути на Банковій, щоб, можливо, було громадянським, мирним, але рішучим протестом відреагувати на можливу капітуляцію України, які багато хто з активістів чекає. Ну, чи буде вона, чи не буде, я не знаю, ми побачимо, але хочеться вірити в те, що масові протести і дуже рішуча поведінка громадян України, на їх рішуча позиція, дозволить в тому числі і нашому президентові зрозуміти, що капітулювати він може, чи він може зможе після цього прилетіти назад в Київ і заїхати в свій кабінет, ну це вже не факт. Сергію, дуже коротко тільки скажіть, а хоча б хтось з Офісу Президента, всі ті, які встигли багато що позалишати в інтернеті, в соцмережах, Андрій Богдан, там Юлія Мендель, може якісь інші заступники Богдана, хоч хтось виходив до мітингувальників, до руху опору капітуляції, чи був якийсь діалог під стінами в адміністрації? Ну, принаймні мені про це нічого не відомо, я такого не бачив. Навряд чи. Зрозуміло, дякую, пане Сергію. Сергій Висоцький, депутат попереднього скликання, ваш колега був під стінами і зараз перебуває під стінами. От просто хочеться зрозуміти один момент. Якщо за версією Сергія, а воно і ще інші нам люди вже казали, що коли пробували з'ясувати з МВС, відкрутити ситуацію, що трапилося, от так розкрутився клубочок назад на Андрія Богдана. А ми якраз звертали увагу на дуже цікавий пост, який він закинув сьогодні зранку. Ну, він такий в стилістиці свого патрона написаний, ну так як його начальник там був депутат Портнов, пишеться з матюками і по-хамськи. Такий самий бикуватий пост видав Богдан. Богдан з точки зору ієрархії є нуль. Правильно? Це ніхто, це людина, для якої придумали посаду, щоб не працював закон про очищення влади. Так? І ця людина якимись механізмами включає силові дії. Чи треба тут, ви ж як законотворці поясніть, чи треба тут, щоб, наприклад, той ж самий Сергій Висоцький, ви як депутати нинішні і колишні, ну, реагували правоохоронно, тобто про перевищення якихось повноважень і вчинення якихось злочинів, бо я щось не розумію, як нас силовики виконують якогось там Андрія Богдана вказівки. Ну, по-перше, Богдан нуль. А в парламентсько-президентській країні президент теж не ключова особа, бо за діючою конституцією парламентсько-урядова коаліція і уряд мав би бути ключовою особою. Але, на жаль, ми маємо таку певну візантійську політику, коли президент концентрує в своїх руках надмірні повноваження. Оскільки в цього президента є дуже малий управлінський досвід, то надмірні повноваження концентрує глава президентської адміністрації. Десь так само приблизно, як Діма Табачнін колись в молодого президента Кучми. Я от щойно з Банкової тільки сюди приїхав, і я бачив цю дивну ситуацію, як це наша сцена, по-перше, була домовленіше, ми її ставимо, її спокійно поставили, і тут якби свідомо була вчинена провокація. Якби і Богдан цього нікого не зрозуміє, але президент має зрозуміти, що люди, які стоять на Банковій, вони не проти президента. Вони не проти особистостей, вони стоять за Україну. І вони або будуть найвірніша зброя тимчасово виконуючого обов'язки Верховного Головнокомандувача, або президенти приходять і уходять. А Україна – категорія вічна. І якщо він зрозуміє, що це його найбільша опора, волонтери, ті, хто пройшли війну, ті, хто готовий зараз вночі стояти і казати, нам не потрібно дешевого смердючого газу з Нормандії, нам не потрібно миру такого, де вбивають в мирному Бахмуті, за українську мову вбивають. Війна на Донбасі як почалася? Коли українського студента, мого побратима Дмитра Чернявського, родом з Бахмута, в Донецьку зарізали російські окупанти. А коли в середу помирає інший мій побратим,
який просто за те, що він говорив українською мовою, і людина приїжджає з окупованих територій, тобто один з вбивць – це людина, яка живе за лінією фронту, яка спокійно шасте. Нам треба, кажуть, давайте покращимо можливість спокійно бойовикам. А хто з них? Там один є учень. Той, якого посадили. Що вже мав одну кримінальну ходку, рецидивіст. Але він звідти. І нам такого миру не треба. І президент має розуміти, якщо він верховно, що тут народ прийшов сказати йому, що ми готові терпіти, ми готові боротися, але зради не буде. Україна не Білорусь. Нам не треба цього дешевого, бо завтра президент продає дешевий газ, бо йому потрібно якби свій електорат чимось годувати. Але реально так кажете, Україна не Білорусь. Подивіться, білорусі сьогодні, ми побачили, як вчорашня зустріч в Сочі, коли Лукашенко на акції протесту «Білорусь не повинна бути поглинута Росією», так, два дні вони тривають в Мінську, сябри протестують, і Лукашенко на цю акцію оперся і в результаті нічого не підписав, щоб не хотів Путін. То, на вашу думку, що заважає Зеленському опертися саме на народні маси? Лукашенко підписав не тому. Я був вчора на акції підтримки білорусів. Ми намагаємося допомагати нашим сябрам, бо це найбільш братній народ до України. Лукашенко не писав не тому. Тому що він розуміє, що союзна держава – це смерть його мільярдам, що його синочок ніколи не стане керівником. Він думає, що він хитрою такою політикою, коли він буде продавати трошки національні інтереси і ідентичність, і виторговувати дешевий газ і нафту. Він, до речі, я думаю, вже... Я думаю, що він в Житомирі це розказав Зеленському. Роби, як я. Трошки менше України, трошки менше патріотизму і дешевий газ попливе рікою. Але якби дешевий, смердючий російський газ дуже дорого коштує політичні незалежності. Президент має зрозуміти ще раз, на Майдані стоїть його головна гвардія. Зараз. Ті люди, уявіть собі, що може спонукати людину... Але впевнені, що Зеленський коли-небудь саме такої категорії буде думати? Або на Майдані, або зараз на Банковій стоїть його вирок. І йому визначатися, або він верховний головнокомандувач української воюючої нації, або він вже не вернеться звідти ніколи. Пане Микола, а може там зовсім інша якась логіка? Тому що владна команда базує дуже багато своїх речей публічних на постійній онлайн-соціології. Це не секрет. Вони відстежують, де плюси, де більше людей за, ніж проти. Так? А в нас достатньо довго формувалася оця інформаційне підґрунтя, так? Той гумус, на якому легко зросли концепти конфлікт на Востокі, якісь там гражданська війна, миші-браття. Ми ж бачимо, як масово піднялася саме оця категорія русамірської вати. Так? І чомусь вона вважає, що вона є тим локомотивом, який стоїть за президентом і за слугою народу. Може, в них така логіка? Слухайте, ми бачили два дні тому на одному з телеканалів, можу назвати, якому телеканалі. Ви маєте на увазі ТРК України і Шустер, то вже не секрет, не багато. Я не буду говорити, але там говорилося, що 96% підтримки Зеленському. А аудиторії каналу? Але це подається як 96% суспільства. Ну, пане Миколо, не нам з вами, Єлизарова і Шустера, вчити цифрами. Але я про інше говорю. Це нам подається. Але якщо ми бачимо соціологію інших справжніх соціологічних інституцій, які говорять, що більше 50%, не буду говорити, громадян України не підтримують цієї позиції. Які розуміють, що те, що є на Сході, це є ракова пухлина. Це є те, що нам пропонують під різними соусами, це не українська політика. І тому дуже важливо відрізняти маніпуляції від справжніх соціологічних опитувань. Але я не про того хотів би сказати. Сьогодні, коли були на Майдані представники різних політичних середовищ, різних, від націоналістичних, ліберальних, демократичних, інших, але це всі були державницькі середовища. І було дуже важливо, що вони всі заявили одне. Ми вийшли на цю сцену, ми вийшли на цей Майдан, і не тільки в Києві, по багатьох регіонах. Але що важливо? Для нас важливо що? Щоб не були втрачені національні державні інтереси. Всі виступили за одне, щоб в Парижі президент виступав від імені України, від держави Україна. І щоб та підтримка, яка була сьогодні в Україні, це не було проти.
Це було застереження, що в першу чергу ми повинні турбуватися про українські національні інтереси. Але і судячи, пане президент, судячи від речників від президента, бо ми не почули сьогодні якоїсь і вчора, і сьогодні реакції президента самого. Але його прес-секретар висловила свою думку. Вважає, що ви, прикриваючись патріотизмом, не хочете миру. Але є одна річ. Маємо позицію. Але є одна річ. Ми обирали не Менделя, не Богдана, не Єрмака. Зеленський отримав більшість. І йому вибирати. Йому вибирати не долю Менделя, Богдана чи Єрмака. Йому обирати свою долю. Ага. Йому обирати. І йому нашу. Обирати. Йому, і він несе відповідальність. За нашу долю? За державу України. Вибачте. Але... І тому сьогодні, те, що, Роман, те, що відбулося, сьогодні стояли різні політичні середовища. І зараз продовжують. Так, і це, пане Микола, це все відбувається, подивіться, в інтересах України. Ми мусимо просто зрозуміти, в якій точці ми зараз знаходимося. Тому що, судячи з радості в країні окупанта, їм подобається те, що має завтра бути реалізовано за участі Меркель і Макрона. А якщо щось подобається Росії як країні-агресору, це значить, що їхні інтереси враховані. Чи вам не здається, що... Ви буде так, як от нам щойно Ігор Попов намалював вікна Овертона, так? Коли буде загальний комюніке, проти якого і ви, і ніхто не зможе протестувати, в ньому скажуть, що будуть міняти всіх на всіх. Ну, хто проти, щоб наших політв'язнів повернути? А вже потім буде реалізуватися формула Штайнмаєра, коли ви через легітимізацію тих всіх бойовиків, їм буде проголошено амністія, їм зроблять вибори восени наступного року, і ви отримаєте те, що ви назвали ракова пухлина, як частину в політичного організму не до держави Україна, бо вона тоді перетвориться на failed state. Перше, ми за, щоб всі наші полонені повернулися додому. Mm. Однозначно, думаю, всі в тому зацікавлені. Але є ще один момент. Перше, ми за те, щоб вибори і будь-які інші процеси, які відбувалися на тимчасово окупованих територіях, не лише в Донецькій і Луганській області, але також і в Криму, відбувалися за українськими законами. Для цього потрібно, щоб на кордоні українсько-російському стояли українські прикордонники, щоб на території Донецької і Луганської області стояли, працювали всі українські інституції і політичні партії різноманітні, і працювали засоби масової інформації, і працював український закон, і тільки тоді там можна проводити. Сьогодні на мітингу, до речі, на мітингу говорили про що? Історичні паралелі. Коли в 40-х роках, після закінчення Другої світової війни, на території, яка була звільнена у Німеччині, була через 5 звільнена, років. Так, це історичний факт. І чому? Це є також є це, що треба вивчати в сьогоднішній ситуації і ще інше. Якщо ми говоримо про моменти, які нас цікавить як Україну, як державу, ми повинні говорити про що? Перше. Заберемо Росію з цих всіх процесів. Це є наша територія. Це наша країна. І тут ми повинні турбуватися про те, як ми в себе налагоджуємо процеси. І просимо Росію сюди не втручатися. А ми зі своїми громадянами в Донецькій, в Луганській області знайдемо спільну мову, як це зробити. Тільки одне важливо. Хай Росія забереться зі своїми військами, за своїми військовими радниками, а ми собі знайдемо з нашими громадянами спільну мову. Але тут є багато але. Так? Ну, по-перше, коли нас говорять гібридна війна, то забувають, що Росія ніколи не вела інших воїн. Вони завжди були гібридними. Так? Це можна в фінів спитатися, в поляків спитатися, на яких вони напали. Союзники Гітлера напали 17 вересня 41-го року. А половина совкових мешканців України свято вірить в якусь Велику Отечественну війну і побіділи Гітлером. От в таких гібридних обставинах ми живемо і далі. Пане Юрію, дивіться, підписавши формулу Штайнмаєра, а якщо ще зараз перечитати твіттер Пристайка, який відпрацьовує повістку дня, можемо вже і зрозуміти. А що, ви не вважаєте, підписавши формулу Штайнмаєра і анонсуючи до останнього, що вибори пройдуть в один день восени наступного року, це вже не капітуляція?
Це не легітимізація бойовиків, під які вже потім доведеться заднім числом десь протягом наступного року штампувати тотальні амністії, визнавати бурятів корінними мешканцями, в яких просто два паспорти, і всі інші речі. Хіба не подобавлялися вже на потоках люди, які будуть тут рішати вопроси копанок, відбудови, грошей і так далі? Хіба це вже не відбулося? Українці мають робити вигляд, що вони дивляться ток-шоу в телевізорі і закривати очі на те, що вже відбулося за кулісами. Друзі, що вже відбулося на окупованих територіях Донецька і Луганська? Перше, повністю зачищене будь-яке політичне місцеве життя. Повністю. Всіх тих, хто радісно, з квітами і зі зброєю в руках вітав російських окупантів, захарченків, їх вже прикопали в землі. Всіх тих, хто там, комуністична партія, у нас був колега Бідьовка, яку ми казали, що комуністи – це не політики, це вороги української держави. Нам казали, що їх же ж вибрали демократично. Він там очолює комуністичну партію, вона закрита. Губарєви, які розказували там народний губернатор, вони закриті. Сидить чиновник з Кремля, якого в обличчя ніхто не бачив, і який той гордий Донбас, який нам тут промивали мізки, що ми маємо слухати цей Донбас. Він такий невгнутий, промисловий, захмєтовими. Їх же всіх там нагнули. І вони мають гірший статус, ніж будь-яка провінція Росії. І виборів там зараз проводити не можна. Тому що, ніколи злочинці, послухайте. Так, але вже домовилися про вибори. І які вибори? Які вибори там можна проводити? Якщо ми не знаємо, з яким паспортом, ви ж правильно сказали. Так ОБСЄ скаже, хорошо, галочка, і все. Купа людей отримала іноземні паспорти. По-друге, ми спочатку маємо ухвалити закон про колабораціонізм. І сказати, друзі, що ті, хто вчинив військові злочини, вони будуть посаджені в тюрмі і позбавлені виборчих прав. Ті, хто з квіточками вітав окупантів, вони не будуть мати виборчих прав в цій державі. Пане Юрію, і це можна робити. Закон, який є змінами до Кримінального кодексу, треба мати, щоб мав в Верховній Раді голоси. Ви вірите, що Дубінські і Бужанські дадуть голоси за такий закон про колаборантів? Зараз жодних виборів на Донбасі бути не може, забудьте. І це саме, щоб нам не розказував ОБСЄ, знаєте, хай поїде Німеччина і Франція в окупованих і ділом територіях Сирії, проведе вільні демократичні вибори. Сирійські. Сирійські вільні вибори особливого статусу території діла. Дивіться, нас, Роман, тут була така маніпуляція, що ніби ми з Миколою такі люди, ми хочемо війни, крові, а хтось хоче, називають партію війни. Хоче миру. Так це ми напали на Росію? Чи Росія напала? Поки Путін не захоче, війна буде тривати. Дивіться, для вас це очевидні речі, але вже є мільйони людей, українців, з промитими мізками, які вважають, що війна продовжувалася через те, що була партія війни, яка хотіла, бариги на війні заробляли, а от тепер є глибоке внутрішнє бажання війна миру, і ми будемо... Війна почалася з того часу, коли російські спеці приїхали, порекомендували Януковичу розстріляти Майдан. І поки Янукович жахнувся від тої кількості крові, злякався, хоч він там багато сиділець, такий могутній, втік, то поки в Києві ще не було зрозуміло, що є влада, їм вже медальки роздавали за взяття Криму. Да, за возвращення Криму. Тому, друзі, ми хочемо миру, ми дуже хочемо миру, але ми не хочемо миру, як раби на колінах. Мир і капітуляція – це різні речі. Тому що в 17-му році тут теж всі хотіли 100 років назад миру. Прийшли большевики і в 33-му році показало, що таке мир. Зараз ми дізнаємося, як зараз ситуація виглядає. На зв'язку з нашою студією наш спеціальний кореспондент Валерія Павленко. Валерію, чи ти нас чуєш, бачиш? Так, так. Валерія, як зараз ситуація на Банковій? Що зараз відбувається? Ситуація змінюється насправді кожні щопівгодини. Якщо орієнтовно о 6 годині вечора людей було на око близько 200, нині я тут вже бачу насправді кілька тисяч людей. Ми хотіли б спілкуватися з правоохоронцями. На жаль, нам поки що нічого не коментують і не можуть сказати насправді, скільки ж людей перебуває під офісом президента. Зазначу, що близько 7 години вечора, навіть трошки раніше, демонтували сцену протестувальників. Утім, після
після вони, ну якщо можна, прорвали кордон Нацгвардії і занесли усі елементи сцени назад. Нині ми вже бачили, що прямо біля дверей до офісу президента там почали встановлювати знову таки елементи сцени. Там вже присутні представники руху опору капітуляції, деякі політичні сили, які, ну власне, спічем розказують, що сьогодні відбувається. Для людей, які сьогодні сюди завітали, також дуже багато учасників сьогоднішнього мирного протесту налаштовані досить рішуче в тому плані, що вирішили лишатися на ніч. Зазначу, що поки що тут люди зносять намети, як і звичайні туристичні, так і ми вже бачимо великі встановлені намети для того, щоб лишитися на ніч. Спершу їх не пропускали ні Нацгвардія, ні інші правоохоронці, а потім вже з наметами на руках вони все ж таки змогли зайти вже до офісу президента. Зазначу, що ми вже бачили, як їх встановлюють. Ситуація мирна, немає сутичок, не було такої дуже масової штовханини. Зазначу, поки що всі гріються, лунають традиційні гасла, такі як «Слава Україні», і ось людей дуже багато, всі юрмляться. І, ну, власне, поки що так, трошки більше деталей я озвучу орієнтовно за півгодини, 40 хвилин вже у випуску «Часу новин». Валерія, якщо можна, ще просто уточнення. Дуже важливо, коли така кількість людей, а вулиця Банкова, вона довга. Чи є вже звук, чи люди чують? Це теж питання не лише по інформованості, але й безпеки, коли можна реагувати на якісь провокації. Це перше. І друге, коротко, чи ти бачила когось з Офісу Президента, хто б виходив поспілкуватися з людьми? Власне, зазначу, щодо безпеки, тут перебуває поліція діалогу. Ми їх бачили купками по всій території вулиці Банковій. Зазначу, що з обох сторін також перебувають нацгвардійці. Вони з обох сторін, їх досить велика кількість, на око не скажу, адже вона постійно змінюється. І про представників Офісу Президента я особисто їх не бачила, також зі своєю знімальною групою. Утім, знаємо, що сюди долучаються представники МВС після того, як сталася сутичка щодо ситуації з демонтажем сцени. Там повідомлялося також, що вони все ж таки дозволили її встановити і що це було погоджено. Це те, що ми знаємо, те, що ми бачили. Дякую, Валерія, за деталі, за подробиці. Валерія Павленко, наш спеціальний кореспондент, в нас зараз в центрі Києва, на Банковій, під Офісом Президента. Детальніше про зміну ситуації вже в найближчому випуску новин. Ми повернемося до розмови. Пане Миколо, повертаючись все-таки до певного моменту, ми розуміємо, що президент, так, всі оці місяці, починають виборчі кампанії, він фактично на тезі «аби не Порошенко», так, вибудував варіант, коли його технологічна компанія збирала дуже різних людей, так, від тих, які є державницькими, проукраїнськими силами, аж до ватно-антиукраїнських російських сил. Ну, кльова технологія, вона дає результат. Але зараз це точка біфуркації. І от сьогодні, відстежуючи різні пабліки, не секрет, що там включені ботоферми, тому читати ботів – це себе не поважати. Але якщо подивитися на певні настрої, які генерують живі люди, на яких можна відстежити їх сторінку, тут настрої теж дуже різні. Одні проти вас за те, що ви проти президента, вони так це сприймають. А інші навпаки кажуть, о, там що там пишуть, там небесна сотня, так давайте зробимо небесну тисячу, так, яке то великим могучим язиком пишеться. Президенту так чи інакше доведеться вибрати або проукраїнський варіант свого виборця і візію, або ж навпаки, не знаю, проросійський, новоросійський, малоросійський, як і хочете. Для вас, як депутата, який спілкується з колегами по сесійній залі «Слуги народу», який відстежує, як діє влада, для вас зрозуміло, якою лінією ми приїдемо з Нормандії? Ні. Я скажу таку річ, що президент України, незалежно від прізвища, має користуватися одним правилом. Те, що важливо для України. Те, що не зраджує державні інтереси України. Те, що ми бачимо сьогодні, ми з острахом очікуємо завтрашнього дня.
Те, що сьогодні відбувалося на Майдані, коли вийшло тих декілька десятків тисяч тільки в Києві, а якщо брати по Україні, то можна говорити про навіть не сотню, а сотні тисяч громадян в різних містах сумарно, які вийшли з занепокоєнням, що буде завтра відбуватися в Парижі, можна підсумувати одне. Зеленський повинен вибрати, він президент України, чи він на підтанцовці в Путіна або в інших країнах. Тому що громадяни, які сьогодні вийшли, це не проти нього, вони вийшли за український інтерес. І навіть при тій ситуації, що сьогодні є президентом людина, яка, зокрема, є політичним опонентом для багатьох політичних сил, але різні політичні сили сьогодні сказали, окей, ми сьогодні розуміємо цю ситуацію, але ми хочемо, щоб президент, попри те, який є нашим політичним опонентом, підтримував загальну українську позицію. Угу. І якщо це надзвичайно важливо, бо можна бути опонентом політичним, але не бути опонентом до держави України. А бачите, і це надзвичайно важливо. Та, пане Миколо, але ми завжди закривали очі, нам завжди вилазили різні Медведчуки та інші комуністи. Да? І коли кричали, ой, не сперечайтеся з нами, це у нас просто інша позиція. Чому в Україні, це таке єдине таке цікаве суспільство, в якому антидержавна, антиукраїнська позиція називається «другая точка зріння». Чому в будь-якій країні світу опозиція, це, наприклад, французька опозиція, вона профранцузька, але вона є, наприклад, антивладна, бо в неї інша візія, але вона все одно є профранцузькою візією. Чому в нас антиукраїнська, антидержавницька візія завжди чомусь хочуть прикрити як друга точка зріння? Тому надзвичайно важливо, що ті процеси, які сьогодні були і в день, і зараз відбуваються, не лише в Києві, але й в інших регіонах, надзвичайно важливо, щоб суспільство розуміло, що це є проукраїнська позиція, яка таким чином хоче показати сьогоднішній владі, в тому числі і президенту, який завтра буде в Парижі представляти українську позицію, дати зрозуміти, що не лише є там якась інша візія, але треба розуміти, що в Україні є ті громадяни, яких це буде стосуватися в першу чергу, не в Франції, не в Німеччині, не в Росії, а в Україні і кожний день. І це надзвичайно важливо, щоб президент, який поїде і буде там представляти Україну, він це зрозумів, що йому доведеться після того вернутися в Україну і пояснити громадянам, що він таке вчудив або відстояв. Відстояв і а може й нічого не треба буде і в тій ситуації пояснити. Дивіться, нам привезуть тільки, наприклад, то, що заготовлено як поетапний план. Нам привезуть тільки добрі вісті, і це дуже кльово, якщо нам привезуть їх, що буде обмін всіх на всіх, і ніхто не заперечить, і ви не зможете заперечити, що це хороший результат. Зауважте, що завтрашні зустрічі надзвичайно важливі, вписуються в регламент 4-5 годин. 3+3, там десь так. 4-5 годин. Mm-hmm. 4-5 годин. Це турбує. Чому? Бо там є або рішення, що вже щось вирішено, або рішення, що нема рішення. Mm-hmm. І тому ми суспільством будемо завтра з нетерпінням чекати, що ж, яка інформація нас прийде. А чому? Якщо буде ноль інформації, то що? Ну, в даному випадку ми є тими, які чекаємо цю інформацію. І сьогоднішній заход, я хотів би повторитися, вони є превентивними, показати, що ми підпираємо плечем в спину владу, яка має відстояти інтереси держави України. Тому ці всі заходи, це треба глядати як превентивні, як попереджувальні, і з іншої сторони, як на які президент Зеленський при всіх цих дискусіях в Парижі може сказати, вибачте, ви на мене тиснете, подивіться, що в мене в країні робиться. Угу. І на це не можна не зважати, тому що це є українське суспільство, це український політикум, це є громадяни України, які вимагають цих речей. Дуже цікава штука. Є, ви от зараз дивлюся, колеги з Depo.ua,
вони відстежують різні пабліки, а тепер наймуднішими злив батьками є ж різні канали на телеграм-каналі. От там дуже цікаво, є такі істочники шаурми Зеленського, такий телеграм-канал. Його, ті, хто досліджують, асоціюють з заступником голови Офісу Президента Кирилом Тимошенко, ну такий диджиталізер, так, в офісі. І от там істочник в СБУ за сьогоднішніми і завтрашніми протестами на Банковій, кроме Порошенка, стоїть Ахметов. Іменно Рінат Леонідович, основний спонсор донецького олігарха і так далі. Почитайте, це можна поржати не менше, ніж від джокерів. Але це і є той варіант, коли нам з одної сторони можуть дозовано нічого не дати по інформації за результатами, за це заполірувати телевізійними ура ефірами в стилі секретар ЦК КПУ, він же ж президент Кравчук, він же ж той, хто здав флот і ядерний потенціал, лучший защитник українського народу від імені Медведчука і блоку, не так, та оцей весь бред телевізійний, і це все ще полірнути по-модному диджиталізовано, і фактично Орвел торжествує. Це велика загроза. Мене що найбільше турбує? От здавалося б, чого весь цей шумгам? Президент каже, я не перейду червоні лінії, я вас що підтримую. Ось, а чого це кипиш? Тому що в нас і в нього різні червоні лінії. Наша червона лінія – це суверенітет, незалежність, українська Україна. А в нього він дивується, чого він не може спокійно з'їздити в Москву, виконувати свої концерти, говорити рідною для себе мовою, жити в одному просторі. Для нього навіщо ця вся, якби, це недорозуміння, нащо це все? Тобто його червона лінія, що Путін його похлопає по плечу, скаже «гуд-гуд, Вальдемар». Більше того, Зеленський – це людина, яка живиться, він же тішиться, стільки людей його люблять. Тому в Парижі яка буде проблема? Що коли троє людей, а це буде 100%, ну 75%, більше навіть ніж його виборців соціологічно, похлопають його по плечах і скажуть «гуд-гуд, Вальдемар» французькою, російською і німецькою мовою, то він попливе. Проблема в тому, я ще раз значу, що в нас різні червоні лінії, і між його червона лінія – це малоросійство. Романа, він вихований на тих червоних лініях, і він не розуміє, тут міряй, не міряй соціологію, на Майдані стоять ті, кого Путін не зламав. А дивіться, дуже цікавий момент, пане Юрію. Тепер вертаючись до шоурми, можна ще тільки про шоурму Зеленського? До вашої ж тези. Коли президент зі своїм ескортом був на півдні, саме в Миколаєві до нього підбігла сервільна ватна журналістка з криками «А от ета з обласного совєта вас називала малоросом». І він страшенно обурився. Тому ви кажете малоросістом, може він не є президентом з малоросійською вавкою? Я кажу, що нам треба було б звірити ці червоні лінії, бо мені здається, що його червона лінія для нас це вже якби зовсім інакше. Тепер якби про телеграм-канал. Ми зараз бачимо дуже цікаву ситуацію в умовах постправди, коли оця брехня, це якби світовий тренд. Ну, але коли ви кажете, телеграм-канал пов'язаний з заступником Офісу Президента, я слідкую за цим телеграм-каналом, тому що треба читати ворогів, розуміти. А ви бачили, кого рекламує цей телеграм-канал? У кого він радить читати? А він радить читати кремлівські башні, російські силовики. Навіть зараз модно в телеграм-каналі казати, от я читаю там Романа, там Соню Кошкіну, Портнікова, читайте їх, тому що це цікаво і розумно. Тому якби оці всі телеграм-канали, оці всі, ми бачимо, якби це пряме ФСБ, це прямий русський мір. І зараз дуже цікаво, як консерви взриваються. От подивіться, як вони зараз кажуть, треба підтримати нашого президента. І як дуже цікаві люди з патріотичного середовища. Сьогодні я дивлюся, я не хочу озвучувати якби цих покидьків, які тут розказували, що вони воюють, як вони в унісон це роблять. І тому теж це є проблема, що якби президент ментально живе в спільному тому просторі. Але він вибрав для себе магістральну лінію? Він якби не вибрав, і тому зараз в такому стані, знаєте, якби коли добре працює держава, коли машина не дозволяє будь-якому випадковій людині зробити крок вліво, крок вправо. У нас, на жаль, слабка державна машина. Хоча, якби, знаєте, хоча це інститути, інституції мали би працювати. Хоча інструмент є.
будь-яких. Що би нам не розказував про Мінські угоди, вони, слава Богу, не ратифіковані, крім закону про особливий статус, українським парламентом. І тому, якби тут ще одне поле битви буде український парламент, який не мав би ратифікувати будь-яких дурниць. І я погоджуюся, що знаючи цей настрій, бачачи і навіть боячись цього настрою, вони так, такою езоповою мовою видадуть такий орвелівський текст, що ніхто нічого не зрозуміє. А полоненими прикриється, бо тому що прикриється повертати полонених – це обов'язок. Роман, не тільки послухайте, друзі, він годував видовищами, а люди хочуть хліба. Хліба можна як дістати? Розкуркувати олігархів, запустити економіку? Цього ніхто робити не буде. З олігархами прем'єр-міністр спілкується навіть з біглими, навіть з тими, кого би тільки через адвоката. Він, яка буде небезпека? Що йому Путін запропонує, а може навіть Лукашенко порадив. Він ще Путін дасть дешевий газ, Путін дасть кредити, Путін закриє всі дирки. От в чому величезна біда. Так, але це небезпека є, поки що принаймні не відхрещувалася від сценарію продати Путіну, як пропонував Коломойський. Нас по хвилині, дивіться, залишається. Базарник Єрмак, в нього яка психологія? Купити-продати. Ну, ми його теж не обирали, як казав пан Микола, але, на жаль, цей тіньовий дядько впливає зараз дуже серйозно на міжнародну політику. Намети ми бачимо, які встановлюють, бачимо, що там, тобто, відбувається те, що ми маємо легке відчуття дежавю, це самоорганізація, коли в Києві холодно, буде зараз і тепло, і гарячий чай, і їжа, бачимо, що йде, як то кажуть, козацький підхід по організації майже по-майданівськи, щось відбувається на Банковій. У нас по хвилині на висновки. От найстрашніше – це коли ми не будемо нічого знати, а дізнаватися це будемо дуже в довгий період поетапно. Є якийсь план? Ну, ми можемо дізнаватися хороші речі, або вже погані, але поки що от, всі очікування через те, що ми не знаємо, на те, що нам дозовано будуть щось здавати. Що тоді робити? Найбільше зараз острах того, що може бути здача і приховані інформації. От. І що тоді робити? Сьогодні було на Віче сказано, що в разі, якщо буде здача, тоді буде гаряче. А може, і це якраз сьогодні, Кремлі хочуть? І в даному випадку я розумію, що російська Путін буде намагатися зробити так, щоб провести дестабілізацію в країні. Бо що чим більше дестабілізації в країні, для нього це є привід можливої ескалації в Донецькій, Луганській області, можливо, розширення військових дій і я не хочу бути песимістом, але ми будемо з дуже з нетерпінням чекати завтрашнього вечора. А одним словом просто, деескалація нашими руками доведеться. Слухайте, ми на відміну від президента нічого не приховуємо. Ми чітко йому кажемо, друже, або захищай Україну, або ти будеш по інший бік від нас, по іншій лінії фронту. Тим часом ми сьогодні наших глядачів просили, і на відміну від певних колег, ми не кажемо, що це соціологія. Ми знаємо нашого глядача і цінуємо. Наші глядачі дзвонили, дуже багато дзвінків, часами навіть лягало на звідси, яка цікава соціологія. Чи домовиться президент Зеленський про мир на умовах України? І ми отримали. Так, 23,77, ну фактично дзеркальна хвороба до результатів виборів. Я не знаю, має цифр, нагадує анекдот. Але цей анекдот сьогодні візуалізувався от саме такими цифрами. Так, дуже мало людей, на жаль, знають щось, з чим нас може зустріти постнормандський світ. Ми будемо відстежувати ситуацію онлайн. Марафон на 5-му каналі продовжиться, так само, як нічна варта на Банковій. І завтра мої колеги продовжать. Ціна миру. Телемарафон на 5-му. Зустрінемось.